Крим, 2014 рік, озеро Донузлав. Чорноморський флот Російської Федерації затоплює власне судно, аби заблокувати вихід українських кораблів у море. Всі спроби тральщика «Черкаси» прорватися безуспішні. 13 кораблів, враховуючи великий десантний Костянтин Ольшанський у засідці. Стрілецька бухта, Севастополь. Росіяни блокують вихід залишків українського флоту. Уже туди прийшло кілька буксирів. На наступний день ще більше. В итоге они просто преградили нам бухту. Вот они стали на якорь, обвязались тросами, чтобы мы не могли с этого всего прорваться. Екіпажі корветів та інших суден виходять на берег. Росіяни вивішують свої прапори на кораблях. Військові частини на півострові також захоплені. Практично вся українська техніка опинилася у руках росіян. Прошу вашого разрешения приступить к передаче вооружения военной техники Украине. И корабельный состав, и авиация? Так точно. Согласен, исполняйте. Наказ міністру оборони Путін віддає у березні 2014 року. З українського боку переговори щодо передачі військової техніки доручили вести Андрію Сенченку. У 90-ті він був віце-прем'єром Криму, потім депутатом. Згадує, що росіяни одразу поставили умову – забирайте все або ж нічого. Ми не могли забрати все фізично, тому що по, скажімо, підсчетам генерального штабу, на це потрібно було 2 роки. И 3 миллиарда гривен тех не сегодняшних для того, чтобы вывести все это из Крыма. Загалом на півострові було понад 7 тисяч одиниць української техніки. Зрештою, за майже 3 місяці вдалося перевести на материк менше половини загальної вартістю 1 мільярд доларів. Та й то значна частина цієї техніки була або ж навмисно пошкоджена, або розграбована дорогою з Криму. В Криму, коли ще ми там служили, ця вся техніка була на ходу. От зараз її нам віддають в такому іспорченому стані. У червні 2014-го Росія припиняє передачу української техніки. Причиною називають загострення військових дій на Донбасі. За даними Міністерства оборони України, у Криму тоді залишилося 349 одиниць ракетно-артилерійського озброєння, 172 бойові машини, понад 4 тисячі автомобільної техніки, 13 літаків і 1 вертоліт, 8 одиниць зенітно-ракетних комплексів, 33 одиниці радіолокаційних систем. Щодо флоту, то в Криму залишилося понад 30 кораблів, суден і катерів. 11 з них – бойові. Про повернення боєприпасів у заяві Путіна не йдеться. На континенті у нас немає цих запасів. Там і глибинні бомби, там і достатньо сучасні ракети, які зараз і в російському флоті, і вони активно їх на експорт продають, от ці системи по 15 термітів. И там же в Феодосии на базе хранения находились торпеды современные, нормальные, в боеспособном состоянии, ну и много чего другого. Кораблі, що залишилися на півострові, складали ядро українського флоту. Великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський», корвети «Луцьк», «Тернопіль», морські тральщики «Черкаси» та «Чернігів», єдиний український підводний човен «Запоріжжя». Готовы передать военные корабли Украине, которые в Крыму еще есть. Готовы передать авиационную технику, бронетехнику. Правда, она находится вся в таком плачевном состоянии, но это уже не наше дело, она в таком практически и была. А це вже нова заява, яку Путін зробив тиждень тому. В Україні до неї поставилися стримано. Командувач ВМС України Ігор Воронченко повідомив, що питання потребує детального вивчення. А от щодо стану техніки, то в нього інша версія. На період анексії Криму з 8 бойових кораблів був не на ходу лише ВДК «Ольшанський», бо тоді була потреба в ремонті головних двигунів. Корвети «Тернопіль», «Придніпров'я», «Хмельницький» на ходу, два тральщики «Черкаси» і «Чернігів» на ходу. Підводний човен на 70% був відремонтований, була потреба в заміні клапанів. Попри те, що практично весь флот був на ходу, в багатьох кораблів уже вийшов термін експлуатації. Ось так вони виглядають зараз. 3,5 роки їх не обслуговували. Деякі корвети використовували як донори для російських кораблів. Відтак частину модернізувати неможливо, а ремонт може обійтися дорожче, аніж придбання нових суден. Відновлення, модернізації, утилізації
вона буде обраховуватись, ну повірте мені, на десятки мільярдів. 70-80% озброєння і техніки, яка знаходиться, наприклад, на кораблях, вона або російського, або іноземного виробництва. Тепер виникає питання, а чи готові ми до імпортозаміщення? Сергія Гайдука призначили командиром ВМС саме в розпал анексії. Віце-адмірал вважає, що розстановка сил на морі не зміниться, навіть якщо Україна забере залишки свого флоту з Криму. Росія озброїлася новітніми кораблями, яким навіть модернізовані українські корвети не зможуть нічого протиставити. Путін за 3.5 роки він наситив Чорноморський флот фрегатами скерованої ракетної зброї, підводними човнами, 6 підводних човнів скерованої ракетної зброї, малими ракетними кораблями скерованої ракетної зброї, береговими ракетними комплексами. У Кремлі ймовірну передачу техніки назвали жестом доброї волі. Нібито хочуть, цитую, політичного врегулювання в Україні. Насправді ж Путін показує світові свої мирні наміри, аби позбутися санкцій. Так його заяву розцінили експерти. Показывает Европе и американцам в отношении того, что он делает как будто бы конкретные шаги навстречу Украине. И сейчас вопрос стоит о санкциях. Соответственно, вопрос должен быть снят с повестки дня или частично, соответственно, сниматься поэтапно. Одним з мотивів передачі України її техніки фахівці також називають бажання уникнути відповідальності за анексію в міжнародних судах. Дескать, вот у вас то, что военное принадлежит украинской армии, мы возвращаем без вопросов, мы на это не претендуем. А то, что касается гражданской инфраструктуры, промышленного потенциала, это принадлежит крымчанам. А крымчане сделали свой выбор во время псевдореферендума в марте 2014 года. Поэтому все иски, которые предъявляет Украина по убыткам, связанным с аннексией Крыма, они несостоятельны. Поки що в Росії обмежилися лише публічною заявою Путіна. Жодних офіційних документів про готовність передати озброєння Києву не надходило. Офіційної відповіді України теж поки не було. Назар Ситник, Павло Холодов, Микита Ісайко, Крим Реалії.